Десь недалеко і так нас збили. Мій син був льотчиком. В ході операції був відстрілений український льотчик зі збитого Ан-26. Що з хлопцем, я нікуди не піду. Поплавок знайшов там пілота. Главное, візьми живим. Я сина шукаю, мені сина треба знайти. Найдешь и приведешь мне летчика на базу. Командир самолета от хутора отвел, потому сам не успел прыгнуть.